Ой, розказуй далі, розказуй давай. Це молоцко. Це. Да. Фу. Ну, давай розказуй, що молоко варимо з Тут молоком. зелене. Да, це молоцко. Шлям. Да. А що тут внизу? Це. Да. Це. Місати треба. Так, Далі. Це. так. Дальше. Макарони додаємо в молоко і буде макарони з молоком. Так? О, не сильно. Да, тільки треба молоцка. Да, поняв, папа? Там надиміли тут. Ну що далі? Ну розказуй, що за молоко. Це. Молоцко. Це зелене, один Це літр. зелене. Ось це зелене, бачиш? О. Це зелене. Та ти що думала? Пам'ятаєш, це зелене? він казав? А, він повторює. Ну, давай, що там ще з молоком? Це. Це. О, дивись. Там пише, що там 1 літр. Далі. Це. Закриваємо. Це разом. Разом буде 2 літра. Бач? 1 літр. Поняла? І отут 1 літр. Разом буде 2 літра. Ти ще досі, мам, не поняла. 1 літр, а тут разом 2 літра. Молодець. Ну і з чим варимо? Молоко з макалончиками, так зварити Та треба? ти далі не поняла. От бач, там 1 літр, Чекай, отут 1 літр, тихо будь. Що? а разом буде 2 літра. Це молоко? А ще чого він скаже? Добре. Добре. Так, і що ми варимо Зроби з папа молочка? зараз. Зваримо, що ми зваримо з молочка? Його рецепт. А бум-бум не буває з молоком? Разом. Так, має бути разом. Я думаю.